холодильна шафа Brilliance-Benz 14MR290EF спеціально розроблена для використання на професійних кухнях, у кафе, ресторанах, а також виробничих цехах, магазинів. Вона має надійну конструкцію, зовні та середини виготовлена з міцної та безпечної для харчових продуктів нержавіючої сталі. Поліуретанова термоізоляція товщиною 6 см та потужний економний компресор забезпечують стабільну роботу при температурі навколишнього середовища до плюс 43 градуси Цельсія. Динамічна система охолодження дозволяє швидко охолодити великі об'єми продукції, розморожування та випаровування води автоматично, що значно полегшує обслуговування. Сучасний цифровий контролер забезпечує легке управління внутрішньою температурою холодильної шафи від мінус 2 до плюс 8 градусів Цельсія, що дозволяє встановити оптимальну температуру зберігання для самих різних типів продукції від свіжого м'яса до зелені та молочки. Холодильник має моноблочну технологію охолодження, тобто система охолодження не займає місця в самому холодильнику та винесена назовні. За рахунок цього верх холодильної камери не має виступаючих елементів, тому збільшується корисний простір, полегшується прибирання. А завдяки новим енергоефективним вентиляторам нам вдалося покращити відведення тепла для підвищення ефективності та значно знизити енергоспоживання. За умови дотримання рекомендованих умов експлуатації, шафа споживатиме всього 644 кВт за рік. Всередині холодильна шафа стандартно комплектується 6 полицями, що розташовані в 2 ряди по 3 штуки. Полиці мають нейлонове покриття та розмір 530 на 650 мм. При потребі їх можна доукомплектувати гастроємностями стандарту GN2 перших або GN1 перших. Двері мають зручні ручки, що не виступають ззовні, а гумові магнітні ущільнювачі можна легко зняти, щоб почистити, а потім швидко помістити назад. Спеціальна система дверних петель забезпечує автоматичне закриття дверей. Двері обладнано 2 замками. Додатково шафу можна комплектувати ніжною педаллю для зручності відкривання дверей, якщо обидві руки зайняті. Холодильник обладнано ніжками, що регулюються за висотою, тому його легко правильно виставити навіть на нерівній поверхні. За потреби їх можна замінити на колеса. Гарантія на холодильне обладнання Brilliance складає 2 роки, тому ви можете бути впевнені в його якості та довговічності.